Меч Легії Поляшуш найбарше впливовим і щільним, мощним заспувем Європи реміс, принаймні, швидше тільки одєдним, же то сон аксіомат і формула для цілої Польщі. Аксіомат такий, кеди не пришкоджаєм польське дебіле і ружні ідіоти. То тільки втеди Польська розвіє ще, то підтвердив меч з Легієм. І в випадку того меча Біл каже отчулі творчость, вольность, кеди їм не пришкоджаєм жадне ружне розривальче дебіле, які використовуємо тен зеспол, нормальний швітний зеспол Легії в своїх брудних розривках, розробяках, кеди не завстидзаєм Легія на арені міжнародовій, кеди не підходжем до легіоністів і мова, а чеш, вурдулек, чеш, вандал, ну що, дійше бенджече общікали центрум Європи, чи що бенджече дійше розробяли з мачетами, жуцали, що палили, чеш, ненормальне. Так відчували себе грачі пілкіножні, польські. А зараз був у них вольний, творчий день гри, що вони і удовольнили для цілої Польщі, як треба грач. Повинні ж панство зрозуміти є ще єдне, що пілка ножна, то штука, то арцедєво. Пілка сама лечить в брамки, коли грачі відчуваємо, що їх не використовуємо, ружні дебіли, псевдокибіці для своїх, ну, брудних, примітивних, оранотановських розривок. Піл каже, нарешті відчули, що вони грачі, піл каже, а не якийсь там інструмент для використання дебілів. А чи кедись хтось з вас, поляці, не чув себе заведеним, люб використаним, використаним яко шмате, яко вичисненном, використаном, вижуцоном шматом, ктуром використали. Так, часами хтось ще чув. Так само чуєм, чи Біл каже, що вони са використані простих псевдокибіц, у ктурих тільки єдна ізвіліна. The one convolution in the head. Порозрабяч і то вандалізм. Нарешта їх не тягне в тим життю ніц. І бачте, кіди тих не було, то зіграли, як поляці, як нормальні люди, як, ну, натхнення надходжі на пілкажу, що вони так грають, що їх пілка, їх меншні, так працюємо, що пілка лечить просто з мостка, в брами. Так було, є і от завжди бенджі, кіди нема дебілів, кіди вони не пришкоджають нормальним полякам жити, то хонорова нація святого виходить з поляків. Вже нормальні поляці, світні грачі, прийшли на меч грач пілки, а не слухач якісь розроблення політичні. Ну добре, там за межі виклієнтах треба ж охоноровувати, ушановувати. Але решта, і на бандеровців, і тен волень, і це тільки не пхаємо. Таке враження, що легія, легіоніщі, поляці, нормальні пілкажі, прийшли на комуністичному лекція якомусь, політінформація, як у війську, а не на боїзько. То власне чи був дуже історичний меч. Меч, який сам є сказувком, що юж тиле так набжидли, чи псевдокибіці, чи ідіоти, розробяться, бурдіщі, набжидли нормальним пілкажем і пришкоджаєм їм грач. Нормально репрезентовувати Польщу. Так рівніш було і на Євро. Своєї ненормальної практики ідіотизму і дебілізму почала у Блащиковського у Куби вишукувати якісь його
приватные выдажения с детства, с молодости, что ж там зоицем, что ж там еще. Так что поляцы неументный, безвартошовый, на них не здольный. Поляк, ну попросту дебил и люб идиота. Пшешкадза жить, грач иным, вартошовым, достойным, хоноровым полякам. И тен меч, то велике подтверждение тему. Для того поем поляцу таке звиклютке, звичайнютке, просто здание. Спеціальне для тих, хто не розуме, для тих, у которых не дощенька логіка до тей простоти того здання, же поляк повинен бути навпев поляким, а не карикатуром, не пародієм, не травестацієм на поляка. Принаймні то повинні поляці розуміти цілий час, ніж критиковач інні народовощі наші, ктури працюєм на них і на ктури працюєм часами поляці. Так що поляці, кожен поляк, кожен, хто зачина кібіцовач, іджі в кібіці, повинен запитач і щебе, і єдин у другого, по що он там іджі. Що йому бракувало з дитинства? Чи його матка, кіди он гриз пазнокче, біла до такого стопня? Чи наоборот, його матка цілий час корчила і цілий час виказувала лекціями до такого стопня, що он став овоцем і рослином домовом? І он іджі там до кібіц з петардами, коктейлями, з рисами, напомпованими меншнями в спортхалі. Тільки для того, щоб сама ствердза чим, але курди то пшешкадза, пілкажем грач. То самоствердження недорозвинентих і з комплексом непевно вартоши в життю. Кожен кібіц в своєм сумені нех помисли о таким же, гдиби в його життє, приватне, кіди он ма бенже мял родини, дитяков, бенже втронсал щем, якийсь швір з комплексом непевновартоши, і цось йому цілий час вирабял, в дому, на подвурку, в його приватним життю, втронса ще до його жони, єще десь там, чи то було би приємні, кіди з негативом до його життя втронсаєм щем дебіле і пошарпаним мужгім, комплексом непевновартоши і діючі, і пшешкаджаєм жити тему нормальному чоловіку, поляку, теж кібіцу, чи то було би приємне? Власне же, ні.